Аби подорожувати світом професій, у Палаці творчості дітей та юнацтва сьогодні зібралося майже 1000 люду. На ярмарок професій завітали учні хмельницьких шкіл та представники більше 20 освітніх закладів області. Все заради того, щоб розповісти молодому поколінню про всі можливості обрання майбутньої професії. І вкотре показати, підходити до цього потрібно свідомо. Та, як виявилось, чимало учнів і 9-х, і 11-х класів вже обрали, ким хочуть стати. Кажуть, головне, щоб професія подобалася та щоб співпадала з їхніми талантами. Я на туристичний бізнес спробую подати. Просто сподобалась дійсно професія, вирішив переглянути перелік, які знову ж таки зовнішнє незалежне оцінювання, зрозумів, що можна здавати, що я зможу здати. Ну і, власне кажучи, по цьому критерію дійсно його обрав свою майбутню професію. А щоб остаточно переконатися у правильності вибору, організатори ярмарку пропонували молоді пройти тестування, після чого діти отримували рекомендації щодо обрання майбутньої професії. Та вказуються певні схильності, здібності та перелік професій, які рекомендовано їм опанувати для подальшого свого успішного працевлаштування. Окрім того, в консультаційному пункті вони можуть отримати інформацію про актуальні професії на сьогоднішній день, ознайомитися з найбільшими ринкоутворюючими підприємствами нашого міста, які на сьогоднішній день і на перспективу мають зацікавленість тих чи інших працівників. Хочу якось просто дізнатися, яким краще працювати. Ось дізналась. Підходять музикант, дизайнер. Думала також дизайнером бути. Я більше там якось розумію по комп'ютеру, може піду на програміста. А результати що, підтвердили, що ти будеш програмістом? Трошки так, бо великий бал про людина і техніка. Дізнатися про переваги тієї чи іншої професії школярі могли і від тих, хто вже не перший рік на студентській лаві. Ось як цей хлопець Сергій Гнатюк, без 5 хвилин випускник. Він опановує одразу 2 спеціальності – слюсаря з ремонту автомобілів і токаря. І вже точно знає, без роботи не залишиться. Спеціалісти з ремонту автомобілів, їх залишилось дуже мало, тому що зараз більше через комп'ютери все робиться, але ні один комп'ютер не може зробити того, що зробить звичайний робітник. І от токар зараз також існують станки з числовим програмним управлінням, але там також без людських рук не обійтися ніяк. Ті ж, хто словам не довіряє, мали змогу попрактикуватися в обраному ремеслі. На ярмарку професій освітні заклади організували майстер-класи. Все, аби школярі змогли перевірити свої сили у різних сферах. Це цікаво, це незвичайно. Всі зараз йдуть на кого? Всі йдуть зараз на юристів. Це не цікаво. Потрібно враховувати свої знання та свої можливості. А якщо ти будеш ставитись до цього невідповідально, як ти будеш взагалі працювати по професії? Так само потрібно відвідувати заняття і готуватися до цього всього. Багато молодих людей мріють про престижну і високооплачувану роботу. Та в обласному центрі зайнятості зазначають, ринок праці потребує робітничих професій. На Хмельниччині із 19 тисяч вакансій 80% саме таких. Вони не менш престижні та на сьогодні чи не найбільш оплачувані. Дуже в потребі на сьогоднішній день є екскаваторщики, грейдерісти, іменно на сучасних грейдерах. Тому в них висока заробітна плата, там від 6 тисяч гривень. Дуже високо оплачуються зварники, які можуть варити на автоматах, тобто спеціальному обладнанні. Хоча ручна зварка теж оплачується. Потреба в швеях постійна є. Заробітна плата там від 2,5 до 5, навіть до 6 тисяч, в залежності від процесу, на якому людина є. Разом з тим, до центрів зайнятості області у пошуках роботи звертаються люди із вищою, із професійно-технічною освітою. Комусь не вистачає потрібної вакансії, комусь професіоналізму. Тож не слід забувати, при бажанні вчитися і змінювати фах можна протягом життя. Надія Драганчук, Володимир Паламар для Подільської панорами.